Коли китайське вантажне судно «Істанбул Брідж» пришвартувалося до британського порту Фелікстоу 13 жовтня 2025 року, його прибуття могло здатися цілком буденним, адже Китай є четвертим за величиною торговим партнером Великої Британії. Загальна торгівля товарами та послугами, експорт плюс імпорт, склала понад 117 мільярдів євро за останній рік. Тому не дивно, що човни курсують між двома країнами безперервно. Незвичним був не сам факт прибуття, а маршрут, яким судно дісталося до Європи. «Істанбул Брідж» став першим великим китайським вантажним кораблем, що пройшов напряму через Північний Льодовитий океан, скориставшись північним морським шляхом. Подорож тривала 20 днів, тоді як класичний маршрут із Китаю до Північної Європи через Суецький канал зазвичай займає 35-45 днів, а обхід Африки навколо мису Доброї Надії іще довше. Китай скоротив час доставки приблизно на 15-20 днів, або майже на 40-45%. У світі морської логістики це не дрібниця. Один день у рейсі великого контейнеровоза коштує від 40 до 80 тисяч доларів з урахуванням пального, екіпажу, страхування та вартості замороженого капіталу. Це означає, що лише на одному рейсі економія може сягати від 600 тисяч до понад $1 мільйон. Арктичний маршрут коротший фізично. Відстань між Шанхаєм і Роттердамом через Суец становить близько 19,5 тисячі кілометрів, тоді як через північний морський шлях приблизно 13-14 тисяч кілометрів. Скорочення на 30-35% означає менше пального, нижчі викиди СО2 і додаткову конкурентну перевагу в умовах європейського вуглецевого регулювання, яке поступово підвищує вартість брудної логістики. Саме тому Пекін назвав цей рейс геостратегічним проривом і внеском у стабільність глобальних ланцюгів постачання. Проте ключове повідомлення залишилося між рядків. Китай демонструє масштаб своїх економічних і безпекових амбіцій. Активність Китаю в Арктиці – лише верхівка айсберга, і ще із 1950-х років китайські стратеги розмірковували про конкуренцію за глобальні фронтири, глибини океану, полюси, космічний простір, а також те, що колишній офіцер Народно-визвольної армії Китаю Сюн Гуаньюн називав сферами влади та ідеології. Сьогодні до них логічно додалися кіберпростір, супутникова інфраструктура та міжнародна фінансова система. Ці домени формують стратегічний каркас глобальної могутності. Контроль над ними визначає доступ до критичних ресурсів та майбутню архітектуру цифрової економіки. Поки більшість аналітиків зосереджена на видимих симптомах конкуренції, тарифних війнах, обмеженнях у постачанні напівпровідників або короткострокових технологічних перегонах, Пекін інвестує в базові системи, які визначатимуть правила гри на десятиліття вперед. Арктика у цьому сенсі – ідеальний варіант. Формально йдеться про комерційні перевезення. Фактично ж, кожен такий рейс означає потребу у криголамному флоті, супутниковій навігації, портовій інфраструктурі, страхових механізмах і військово-цивільній координації. А це автоматично перетворює логістику на інструмент геополітики. Таку логіку ще у 2014 році відкрито сформулював Сі Цзіньпінь. Ми можемо відігравати важливу роль у будівництві дитячих майданчиків із самого початку, щоб ми могли встановити правила для нових ігор. Пекін добре позиціонував себе для цього змагання. Він підходить до цих рубежів із послідовною логікою та сценарієм. Інвестує в необхідні матеріальні можливості, співпрацює з іншими країнами, щоб інтегруватися в інституції та наповнити міжнародні організації китайськими експертами та чиновниками, які потім проводять кампанії за зміни. У всіх цих зусиллях Пекін дуже адаптивний, експериментуючи з різними платформами, переосмислюючи позиції та розгортаючи можливості по-новому. Американські політики лише нещодавно почали усвідомлювати,
наскільки успішно Китай уже закріпився у ключових сферах сучасного світу. Проте існує значно серйозніший ризик – не помітити масштаб його ставок на майбутнє. Іншими словами, Сполучені Штати не просто відмовляються від своєї ролі у сучасній міжнародній системі. Вони ризикують програти боротьбу за визначення наступної, тієї, правила якої зараз тихо, але наполегливо прописуються серед льодів Арктики на орбіті та у цифрових мережах. У 1872 році британці відправили судно, щоб підняти з океанського дна перші у світі запаси поліметалічних конкрецій, скупчення відкладень, які можуть містити такі критично важливі мінерали, як марганець, нікель, кобальт. Лише на початку 1960-х років науковці вперше припустили, що вони можуть мати не лише геологічну, а й вагому економічну цінність. Уже у середині 1970-х років американська компанія Deep Sea Ventures, дочірня структура Tenneco, заявила, що здатна майже повністю покрити потреби військової промисловості США у нікелі та кобальті шляхом видобутку із дна Тихого океану. Ці амбіції так і не були реалізовані. Deep Sea Ventures не отримала необхідних дозволів на масштабний видобуток і зрештою припинила діяльність. Водночас у світі розпочався значно важливіший процес – переговори щодо прав і обов'язків держав у Світовому океані. Їх результатом стало ухвалення Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права, яка набула чинності в листопаді 1994 року. Документ вперше встановив правила управління ресурсами глибоководного морського дна за межами національних юрисдикцій. Для цього держави-учасниці створили міжнародний орган, який за фінансової участі провідних гірничодобувних корпорацій отримав мандат на адміністрування цих ресурсів. Китай долучився до глибоководної гонки наприкінці 1970-х років. Науковці та інженери почали розробляти прототипи підводних апаратів і техніки, здатної не лише досліджувати, а й видобувати ресурси з океанського дна. У 1990 році Пекін створив державну структуру China Ocean Mineral Resources Research and Development Association для координації геологічної розвідки та майбутнього видобутку у міжнародних водах. Починаючи з 2011 року, цей видобуток був офіційно інтегрований у 5-річні плани розвитку КНР. А у 2016-му ухвалено спеціальний закон про морське дно, який заклав правову основу для розвитку наукових і комерційних спроможностей Китаю та його участі у міжнародних переговорах щодо океанських ресурсів. За цей період Китай створив щонайменше 12 спеціалізованих інституцій, орієнтованих на дослідження глибин, і сформував найбільший у світі цивільний флот науково-дослідних суден. За даними Міжнародного органу з морського дна, на Китай припадає одна з найбільших кількостей контрактів на розвідку поліметалічних конкрецій, сульфідів і кобальтовмісних кірок у міжнародних водах, що ставить його в один ряд із ключовими глобальними гравцями у цій сфері. Сі Цзіньпінь визначив глибоководне морське дно як один із пріоритетних напрямів китайського лідерства. У травні 2016 року він заявив: «Глибоке море приховує скарби, які ще не відкриті і не освоєні. Щоб отримати ці скарби, ми повинні контролювати ключові технології занурення, дослідження та розвитку глибин». Кінець цитати. Ця стратегія логічно доповнює уже наявне домінування Китаю в наземних ланцюгах постачання рідкоземельних елементів. Сьогодні КНР забезпечує понад 69% світового видобутку та близько 90% переробки рідкоземів, що створює фактичну монополію у цих ключових ланцюгах поставок. Лідерство у глибоководному видобутку лише посилило б цей мінеральний зашморг навколо глобальної економіки. Втім, економіка – не єдиний мотив.
Освоєння морського дна відкриває доступ до детального картографування океанських просторів і прокладання підводних кабелів, що мають критичне значення для сучасних військово-морських операцій, зокрема підводного флоту. «У глибокому морі немає доріг», – сказав Сі у 2018-му. «Нам не потрібно наздоганяти інших. Ми самі є дорогою». У міру того, як внутрішні технологічні та наукові спроможності Китаю зростали, посилювалася і його роль у міжнародному органі із морського дна. Починаючи із 2001 року, Пекін входить до Ради International Seabed Authority – 36-членного виконавчого органу, який ухвалює ключові рішення щодо правил глибоководного видобутку, затвердження контрактів і екологічних стандартів. КНР активно впливає на роботу органу, подає аналітичні документи, коментує проєкти регламентів, просуває власних експертів і чиновників на ключові технічні посади. За даними самого ISA, Китай є найбільшим фінансовим донором організації серед держав, що додатково посилює його інституційну вагу. Китайські компанії вже отримали 5 контрактів на розвідку глибоководних ресурсів, більше, ніж будь-яка інша країна світу. Це дає Пекіну прямий доступ до майбутніх мінеральних ланцюгів постачання. Паралельно Китай активно працює з країнами, що розвиваються, та економіками середнього доходу. Але не торгує співпрацею, а продає залежність. Дає їм платформи, наукові судна, підводні апарати і переробні потужності як приманку. А у пакеті до них додається негласна умова – політичне та інституційне підпорядкування китайським інтересам. Пекін уже створив науково-дослідне партнерство з островами Кука, розглядаючи у перспективі спільну розробку ресурсів морського дна у цьому регіоні, а також вивчає можливість аналогічної угоди з Кірибачі. У 2020 році спільно з ISA відкрив навчально-дослідний центр у Ціндао, який готує чиновників і фахівців із інших країн. У межах БРІКС, групи із 10 країн, названої на честь її перших 5 членів – Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, Пекін прагне побудувати співпрацю через глибоководний дослідницький центр БРІКС у Ханчжоу. Попри свої ініціативи щодо співпраці, Китай входить до невеликої меншості країн, які виступають за більш прискорений підхід до видобутку корисних копалин. Згідно зі звітом фонду Карнегі, у 2023 році Пекін самостійно перешкодив ISA обговорити захист морської екосистеми та поставити паузу на ліцензії на видобуток. Ця позиція ставить Пекін у конфлікт із майже 40 державами-членами ISA, які підтримують паузу або мораторій до створення надійних систем моніторингу та жорстких екологічних запобіжників. Навіть партнери по БРІКС не солідарні з Китаєм. Бразилія виступає за 10-річну запобіжну паузу, Південно-Африканська Республіка наполягає на суворих екологічних та економічних гарантіях, а Індія, хоч і зацікавлена у швидшому розвитку, відкрито побоюється використання китайських науково-дослідних суден у військових цілях. Подібні занепокоєння поділяють і держави Азійсько-Тихоокеанського регіону – Японія, Малайзія, Філіппіни, Палау, Тайвань, які фіксують активність китайських глибоководних дослідницьких суден поблизу своїх економічних зон і підозрюють військово-мотивовану розвідку. Хоча Пекін ще не виграв битву за встановлення правил в ISA, він не сидить на місці. Навпаки, стрімко інвестує у технології подвійного призначення. Автономні підводні апарати, керовані та пілотовані батискафи, системи картографування морського дна. Вони мають цивільне застосування у видобутку, але водночас можуть бути використані у військово-морських операціях. Ці технології здатні забезпечити не лише домінування у комерційному глибоководному видобутку, а й удари по великих корабельних угрупованнях і військово-морських базах противника.
Глибокий океан далеко не єдиний рубіж, який Сі Цзіньпінь прагне підкорити. У 2014 році він публічно заявив про намір перетворити Китай на велику полярну державу. Як і морське дно, Арктика є надзвичайно багатою на ресурси. У регіоні зосереджено близько 13% нерозвіданих світових запасів нафти та 30% природного газу, а також значні поклади рідкоземельних і критичних мінералів. У Білій книзі про Арктику 2018 року Пекін пообіцяв побудувати полярний шовковий шлях, розвиваючи маршрути та інвестуючи у ресурси та інфраструктуру регіону. Північний морський шлях скорочує час доставки між Азією та Європою на 30-40% порівняно із маршрутом через Суецький канал. Саме цим шляхом скористалося китайське судно «Істанбул Брідж». Паралельно Пекін спробував переосмислити саму логіку управління Арктикою, додати до неї кліматичні питання та розширити права неарктичних держав. Інтерес Китаю до Арктики не є новим. Ще у 1964 році створили Державну океанічну адміністрацію КНР, урядове агентство, до мандату якого входили полярні експедиції. Дослідження Арктики активізувалися наприкінці 1970-х, на початку 80-х років. А у 1989 році Китай заснував Polar Research Institute of China у Шанхаї. У 1990-2000-х роках Пекін системно розширював наукові програми і міжнародні партнерства. У 2013 році Китай отримав статус спостерігача в Arctic Council, до якого входять Канада, Данія разом із Гренландією, Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Росія, Швеція та США, а також представники корінних народів. Відтоді Пекін став одним із найактивніших членів Ради, беручи участь у робочих групах з клімату, судноплавства, екології та науки. Китайські дослідники наполягають, через зміну клімату Арктика стала глобальним спільним благом, а китайські компанії є критично важливими для майбутнього арктичної логістики й енергетики. Утім, ці амбіції наштовхнулися на серйозний опір. Арктичні держави дедалі більше побоюються надмірної залежності від китайських інвестицій і пов'язаних із цим безпекових ризиків. Канада, Данія, Ісландія та Швеція скасували або заблокували низку китайських проєктів у своїх регіонах. Згідно із дослідженням центру Белфора 2025 року, із 57 заявлених китайських інвестиційних проєктів в Арктиці активними залишилися лише 18. Поки демократичні країни здебільшого закрилися для нових китайських інвестицій, двері відчинила інша держава – Росія. Починаючи з 2018 року, Пекін і Москва інституціоналізували свої двосторонні консультації щодо Арктики. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році та її фактичної ізоляції від інших членів Арктичної Ради, це партнерство різко поглибилося. Китайські компанії підписали угоди щодо розробки титанових і літієвих родовищ, будівництва нової залізниці та глибоководного порту. Сукупні можливості Китаю та Росії в арктичних дослідженнях і комерції сьогодні перевищують відповідні спроможності США. Китай також використав партнерство з Москвою для посилення військової присутності. З 2022 року сторони провели спільні навчання у Беринговому та Чукотському морях, у ширшій акваторії Арктичного океану, а також спільний політ стратегічних бомбардувальників поблизу узбережжя Аляски. Крім того, Пекін і Москва намагаються втягнути в арктичну тематику БРІКС. Створили робочу групу БРІКС з океанічних і полярних наук і технологій. А Росія запросила цей формат до участі у розвитку міжнародної наукової станції на архіпелазі Шпіцберген. Однак навіть тут китайська дипломатія має межі. Бразилія та Індія взаємодіють з Арктикою переважно через двосторонні канали з Росією.
Частина індійських аналітиків відкрито застерігає від надмірного посилення ролі Китаю в регіоні. Попри зовнішню демонстрацію єдності, Москва так і не підтримала ідею Пекіна щодо розширення ролі неарктичних держав в управлінні Арктикою. Спільні військові навчання здебільшого мають символічний характер. Показовий епізод стався у 2020 році, коли спецпредставник МЗС Росії при Арктичній Раді Ніколай Корчунов фактично погодився із заявою тодішнього держсекретаря США Майка Помпео про існування двох категорій держав – арктичних і неарктичних, та дав зрозуміти, що Китай не має арктичної ідентичності. Того ж року в Росії було звинувачено у державній зраді професора, який досліджував Арктику, за передачу Китаю секретних матеріалів щодо методів виявлення підводних човнів. Існує ще один фінальний рубіж глобальної конкуренції – космос. І ще у 1956 році Китай визначив освоєння космічного простору як пріоритет національної безпеки. Після запуску радянського «Супутника-1» у 1957 році та американського «Експлорер-1» у 1958 Мао Цзедун заявив: «Ми також створюватимемо супутники». За цими словами послідували дії. У квітні 1970 року Китай вивів на орбіту свій перший супутник – Дongфангхонг-1. У 1980-90-х роках Китай почав формувати розгалуджену космічну програму, керуючись одразу трьома мотивами – науковим, економічним і військовим. У 2000 році уряд опублікував першу білу книгу з космічної політики, де прямо окреслив пріоритети – використання ресурсів космосу, пілотовані польоти та дослідження місяця. Для Сі Цзіньпіна космос став особистим стратегічним проєктом. У 2013 році він заявив: «Розвиток космічної програми і перетворення країни на космічну державу – це космічна мрія, яку ми послідовно реалізуємо». У 2017 році Китай оприлюднив дорожню карту із чіткою метою – стати світовою космічною державою-лідером до 2045 року. І ця стратегія не залишається декларацією. Станом на середину 2020-х Китай вивів на орбіту понад 700 супутників, що ставить його на друге місце у світі після США. При цьому понад третина із них має військове або подвійне призначення. Розвідка, зв'язок, навігація, системи раннього попередження. Для порівняння, частка військових супутників у США становить близько 25-30%. Окрему увагу викликає розвиток космічних бойових спроможностей Китаю, систем радіоелектронної боротьби, кіберзасобів і протисупутникових технологій. Саме ці досягнення стали ключовим акцентом у Білій книзі КНР 2022 року, яка фактично зафіксувала перехід Китаю від наздоганяючої до конкурентної космічної держави. Деякі американські експерти вважають, що протягом 5-10 років Китай може випередити США за сукупною космічною потужністю, зокрема стати першою країною, яка поверне людину на місяць із часів місії США Аполлон-17 у 1972 році. Як і у випадку із глибоководним дном океану, поєднання потужних технологічних можливостей і відносно слабкого глобального управління робить космос зручною ареною для китайського лідерства. Пекін активно працює з країнами, що розвиваються, пропонуючи їм доступ до космічних технологій і програм. Сьогодні Китай має двосторонні угоди про космічне співробітництво із 26 державами, а також співпрацює з управлінням ООН із питань космічного простору, проводячи експерименти на борту своєї орбітної станції Чангонг. Найамбітнішим кроком Пекіна у боротьбі за космічне лідерство є проєкт Міжнародної місячної дослідницької станції – спільна ініціатива Китаю та Росії, оголошена у 2017 році.
Проєкт передбачає створення постійної бази на південному полюсі місяця, а згодом мережі космічних об'єктів для досліджень, видобутку ресурсів і довготривалого проживання. Китай публічно заявив про намір залучити до міжнародної місячної дослідницької станції 50 країн, 500 міжнародних наукових установ і 5000 іноземних дослідників, пропонуючи доступ до навчання, спільних програм і частини китайських та російських космічних технологій. Для просування проєкту Пекін використовує багатосторонні майданчики, зокрема БРІКС та Шанхайську організацію співробітництва. Водночас, міжнародна місячна дослідницька станція позиціонується як альтернатива американській програмі Artemis та Artemis Accords, ініціативі, започаткованій у 2020 році США разом із 7 партнерами. Угоди Artemis встановлюють принципи мирного освоєння космосу, використання ресурсів, захисту космічної спадщини, сумісності технологій і обміну науковими даними. Вони узгоджені із чинними міжнародними космічними договорами. І станом на початок листопада 60 країн вже приєдналися до них. Один із провідних китайських експертів назвав це спробою США колонізувати місяць і встановити над ним суверенітет. Проте на практиці китайська альтернатива виявилася значно менш привабливою. До міжнародної місячної дослідницької станції приєдналися лише 11 держав, окрім Китаю та Росії. Причому більшість із них або не мають власних космічних програм, або перебувають на початковому етапі їх формування. Показово, що Сенегал і Таїланд, які спершу підтримали міжнародну місячну дослідницьку станцію, згодом також підписали Artemis Accords. Привабливість американської ініціативи пояснюється кількома факторами. На відміну від ILRS, вона спирається на вже наявні наукові, безпекові і комерційні зв'язки з НАСА, відкриває для малих держав реальні можливості розвитку власної космічної індустрії, пропонує чіткі правила прозорості й обміну даними та не пов'язує учасників із міжнародною ізоляцією Росії. Нарешті країни-підписанти Artemis Accords отримують реальний шанс відправити своїх астронавтів на місяць у межах американської програми. Спроби Китаю нав'язати власні підходи до управління космосом також стикаються із опором. У 2022 році лише 7 країн підтримали Пекін у голосуванні проти резолюції Першого комітету Генасамблеї ООН щодо заборони випробувань протисупутникових ракет прямого ураження, які створюють небезпечне космічне сміття. У 2024 році Китай утримався під час голосування Ради безпеки ООН за резолюцію, що засуджувала розміщення ядерної зброї у космосі. Її підтримали всі члени, окрім Росії. Спроби Пекіна та Москви розробити власний договір про запобігання та розміщення зброї у космосі отримали підтримку лише обмеженої кількості країн, таких як Білорусь, Іран та Північна Корея. Попри це, Пекін не зупиняється. Він продовжує просувати свої системи управління та інвестувати в космічні технології. І якщо Пекін першим поверне людей на місяць, він отримає потужну символічну перевагу над Сполученими Штатами, що активізує його зусилля щодо формування норм і технологій у космічній гонці. Китай прагне домінувати не лише у фізичних просторах. Сі Цзіньпін послідовно просуває амбіцію перетворити Пекін на центрального гравця у кіберпросторі. За роки його правління Китай став телекомунікаційною наддержавою. Запущена у 2015 році ініціатива Digital Silk Road – цифровий шовковий шлях, дала змогу двом китайським гігантам – Huawei та ZTE захопити близько 40% світового ринку телекомунікаційного обладнання. Пекін не обмежується наземною інфраструктурою. Супутникова навігаційна система Бейдоу у багатьох регіонах світу демонструє вищу точність позиціонування, ніж GPS.
до 10 см у цивільному режимі із сервісами високої точності, тоді як стандартна точність GPS без корекції зазвичай становить 30-50 см. Це створює стратегічні переваги у логістиці, автономному транспорті та військових застосуваннях. Китай також швидко нарощує присутність у ще менш помітному, але критично важливому сегменті – підводних оптоволоконних кабелях, через які проходить понад 95% глобального інтернет-трафіку. Китайські компанії, зокрема HMN Tech, колишня Huawei Marine, дедалі частіше виступають підрядниками або постачальниками технологій для таких кабельних систем. Пекін прагне захопити 60% світового ринку волоконно-оптичного кабелю, орієнтуючись на країни, що розвиваються в Азії, Африці, на Близькому Сході та у Тихоокеанському регіоні. Китай прагне встановлювати глобальні правила гри для майбутніх стратегічних технологій. Центральним інструментом тут стала стратегія China Standards 2035, спрямована на те, щоб китайські технічні стандарти стали міжнародною нормою від 5G і 6G до штучного інтелекту та інтернету. Результати цієї політики вже помітні. Кількість китайських учасників і пропозицій у міжнародних органах стандартизації різко зросла. За даними журналу Nature, лише у 2022 році Huawei подала понад 5 тисяч технічних стандартних пропозицій до понад 200 органів стандартизації по всьому світу. Утім, деякі зовнішні спостерігачі зазначають, що Пекін підриває усталені практики стандартизації, наполягаючи на блоковому голосуванні китайських компаній за свої пропозиції та надаючи фінансові стимули за їх подання. Наслідком стала велика кількість технічно слабких або сирих ініціатив, які перевантажують систему. Для Китаю стандарти – це не лише про комерційні перемоги. Це також інструмент формування вигідних політичних і безпекових норм. Показовим прикладом є китайська пропозиція нової архітектури інтернету – New IP. У 2019 році Huawei спільно з China Mobile, China Unicom і Міністерством промисловості та інформаційних технологій КНР подали New IP до консультативної групи зі стандартизації телекомунікацій Міжнародного союзу електрозв'язку. За даними Financial Times, китайські представники стверджували, що сучасна система маршрутизації та доставки даних інтернет-протокол TCP/IP, розроблений ще у 1970-х роках, нібито не здатний задовольнити вимоги майбутнього інтернету, такі як широке впровадження автономних транспортних засобів. Втім, за технічними аргументами криється значно глибший політичний мотив. Китайські лідери переконані, що сучасний інтернет, побудований на американських протоколах, відображає американоцентричну модель глобального управління, яка не відповідає інтересам Пекіна. На відміну від неї, New IP із самого початку вшиває державний контроль, зокрема можливість централізовано відключати частини мережі або керувати трафіком на політичних підставах. Таким чином, новий IP – це спроба Китаю інтегрувати власні технічні та політичні вподобання у глобальний інтернет. Сі Цзіньпін визначив глибоководне морське дно як одну із пріоритетних сфер стратегічної конкуренції. Це ще один простір, де майже немає жорстких правил, але є колосальні ресурси. Негативна реакція на китайську пропозицію New IP з боку Японії, США та Європи, а також із боку провідних інженерів інтернету, була швидкою і публічною. Експерти наголошували, що чинна архітектура інтернету вже довела свою здатність еволюціонувати без радикального переписування з нуля, а New IP неминуче призвів би до фрагментації глобальної мережі на національні, державоцентричні сегменти. Європейські фахівці окремо підкреслювали, що TCP/IP жодним чином не стримував розвиток штучного інтелекту, хмарних сервісів чи високопродуктивних обчислень, і що стандарти повинні визначатися технічними спільнотами, а не Міжнародний союз електрозв'язку.
Паралельно Китай доклав значних зусиль, щоб заручитися підтримкою своєї візії серед країн із середнім і низьким рівнем доходів. Пекін створив BRICS Future Network Research Institute, який координує дослідження і розробки у сферах 6G, штучного інтелекту та нових інтернет-протоколів. Китай активно просував аргумент, що його нові інтернет-протоколи у поєднанні з фінансуванням Digital Silk Road, постачанням обладнання та програмами навчання допоможуть скоротити цифровий розрив між розвиненими країнами і країнами, що розвиваються. За даними Світового банку, у країнах Африки на південь від Сахари рівень доступу до швидкісного інтернету все ще нижчий за 30% населення, що робить їх особливо вразливими до технологічних пакетних пропозицій. Підтримку New IP відкрито надали лише кілька африканських держав – Кот-д'Івуар, Гвінея, Малі, Нігер, Нігерія, Сенегал, Південний Судан, Танзанія, Замбія та Зімбабве. Проте за межами цього кола ентузіазм був стриманим. Як зауважили аналітики з питань Китаю Генрі Тугендах і Джулія Ву, не було жодної кореляції між отриманням країною допомоги в рамках цифрового шокового шляху та її підтримкою нової інтелектуальної власності. Водночас деякі інші цифрові ініціативи Китаю просуваються значно успішніше. Багато країн БРІКС, зокрема Бразилія, Єгипет, Ефіопія, Саудівська Аравія, ПАР та Об'єднані Арабські Емірати активно співпрацюють із Huawei у комерційній площині – від мереж 5G до дата-центрів і розумних міст. Паралельно Китай намагається поступово закласти основу для державоцентричного інтернету, просуваючи не одну велику реформу, а цілу серію технічних пропозицій. Так, Huawei фактично перейменувала New IP у більш нейтральну за звучанням концепцію Future Vertical Communication Networks and Protocols. Як зазначає група дослідників із Оксфордського університету, Китай активно застосовує тактику «forum shopping», подає ті самі або дуже схожі пропозиції одразу в кілька міжнародних органів стандартизації, намагаючись знайти майданчик із найменшим спротивом. На березневому воркшопі із 6G китайські представники вже просували ідею повністю нової 6G ядрової мережі, яка забезпечує значно вищий рівень централізованого контролю, технологію, яку Huawei паралельно розробляє у власних лабораторіях. Крім того, Китай продовжує вдосконалювати систему маршрутизації для інтернет-даних, яка надасть мережевим провайдерам та урядам більше контролю над трафіком даних. І це вже впроваджено у кількох африканських країнах. У підсумку Китай діє через купу технічних змін, які поступово зсувають баланс від відкритої, децентралізованої мережі до інтернету, де контроль за кодом означає контроль за владою. Одним із небагатьох стовпів, що досі підтримують глобальну фінансову першість США, залишається центральна роль долара у світовій економіці. Це найбільш торгована та головна резервна валюта у світі. Станом на 2024 рік на нього припадало близько 58% світових валютних резервів, тоді як частка євро становила близько 20%, а китайського юаня – лише 2%. Цей статус дає США низку переваг. Нижчі витрати на позики для уряду та корпорацій, можливість обмежувати доступ до операцій у доларах та збереження верховенства фінансових ринків США. За оцінками Федеральної резервної системи, доларова премія дозволяє США позичати дешевше на десятки базисних пунктів, що у масштабах держборгу означає сотні мільярдів доларів економії у довгостроковій перспективі. Втім, Китай послідовно намагається підірвати цю монополію, розширюючи міжнародне використання своєї валюти – юаня. Після глобальної фінансової кризи 2008-2009 років Пекін уперше запустив пілотну програму розрахунків у юанях у 2009 році, залучивши країни Асоціації держав Південно-Східної Азії, а також Гонконг і Макао. Початкові спроби інтернаціоналізації юаня були обмеженими за масштабом і не дали швидкого прориву.
Проте Китай не відступив. І він почав системно будувати фінансову інфраструктуру. Запустив облігації, номіновані в юанях, уклав валютні своп-лінії із понад 30 центральними банками, створив клірингові банки юаня у ключових фінансових центрах – Лондоні, Франкфурті, Сінгапурі, Парижі. Станом на 2024 рік сукупний обсяг активних своп-ліній Китаю перевищував понад 550 мільярдів доларів США за поточним курсом. Ключовим інституційним кроком стало створення у 2015 році Cross-Border Interbank Payment System – китайської міжбанківської платіжної системи для міжнародних розрахунків у юанях. Вона задумувалася як часткова альтернатива системі SWIFT. Станом на 2024-2025 роки до CIPC підключили понад 1700 банків і фінансових установ у більш ніж 100 країнах світу. Для порівняння, SWIFT обслуговує понад 11 тисяч установ у більш ніж 200 країнах і територіях. Але саме наявність альтернативи зменшує монопольну залежність від доларової інфраструктури. Саме глобальні фінанси стали підґрунтям для китайської стратегії поступового зміщення балансу сил. Пекін активно використовує свій інвестиційний проєкт «Один пояс, один шлях» як інструмент фінансового впливу, заохочуючи або прямо стимулюючи партнерів приймати юань у контрактах. Деякі китайські економісти навіть публічно пропонували зробити розрахунки в юанях обов'язковими для учасників ініціативи. Ця стратегія почала давати відчутні результати. За даними Народного банку Китаю, станом на червень 2025 року майже 29% двосторонньої торгівлі товарами Китаю здійснювалися із розрахунками в юанях, порівняно із менш ніж 10% на початку 2010-х років. Число у 29% може здаватися помірним, але в абсолютному вимірі йдеться про світову торгівлю Китаю вартістю 33 трильйони доларів, еквіваленту щорічних торговельних операцій. Зусилля Китаю були підкріплені санкціями США та Китаю. У своїй промові на Центральній фінансовій робочій конференції Комуністичної партії Китаю у жовтні 2023 року Сі наголосив на цьому. Невелика кількість країн перетворює фінанси на інструмент геополітичних ігор. Вони знову і знову експлуатують валютну гегемонію та регулярно застосовують велику палицю фінансових санкцій. Для держав, що перебувають під найжорсткішими санкціями, ця риторика давно перетворилася на практику. Іран і Росія, які входять до числа найбільш санкціонованих країн світу, фактично відмовилися від долара у двосторонній торгівлі, переходячи на розрахунки у національних валютах або через бартерні та клірингові механізми. Бразилія, Індія та Південна Африка, які не перебувають під обмеженнями, також підтримали розширення використання національних валют у торгівлі та ідею спільної платіжної інфраструктури БРІКС. При цьому жодна з цих країн не декларує наміру підірвати центральну роль долара як глобальної резервної валюти. І йдеться радше про зменшення залежності та диверсифікацію ризиків. Як і в інших стратегічних напрямках, китайська валютна експансія зіткнулася з невдачами. На юань припадає менше 3% світових платежів за вартістю, а його частка у світових валютних резервах фактично досягла піку у 2022 році на рівні 2,8%. Сьогодні вона коливається близько 2,1%. Повна інтернаціоналізація юаня вимагає більшої відкритості руху капіталу, фінансової лібералізації та меншого втручання уряду у монетарну політику. Кроків, які ризикують підірвати контроль комуністичної партії над економікою. Тому Пекін уникає кроків, які могли б зробити юань по-справжньому вільно конвертованим. Водночас Китай готовий руйнувати домінування долара, не посилюючи при цьому роль власної валюти. Пекін активно підтримує перехід до розрахунків у місцевих валютах, двосторонні клірингові схеми та альтернативні платіжні канали. І в цьому він досяг успіху, частково завдяки перетворенню долара на зброю Вашингтоном та зростаючим сумнівам щодо боргової стійкості США. Частка іноземних інвесторів у володінні казначейськими облігаціями США скоротилася із 49% у 2008 році до приблизно 30% у 2024. Решту дедалі більше викуповують внутрішні інвестори та Федеральна резервна система.
Сі Цзіньпін не приховує наміру переформатувати міжнародну систему так, щоб вона відображала економічні, політичні і безпекові інтереси Китаю. Для досягнення цих цілей Китай протягом багатьох років, а подекуди десятиліть, мобілізував виняткові за масштабом державні та приватні ресурси, інвестував у людський капітал, намагався перехопити контроль над чинними міжнародними інституціями або створював альтернативні. Але, можливо, найважливіше – Пекін діяв послідовно і терпляче. Він вичікує свого часу, адаптує свою тактику та використовує можливості для отримання вигоди у міру їх виникнення. Китай іще не переміг. У багатьох вимірах його амбіції наштовхнулися на серйозний спротив. Світ не прийняв китайське бачення повністю ані у кіберпросторі, ані у фінансах, ані у управлінні космосом. Навіть країни із середнім рівнем доходів та ті, що розвиваються, від імені яких Пекін часто виступає, ставляться до його пропозицій з обережністю. Втім, стратегія Китаю дала відчутні результати на кожному з рубежів. У сфері глибоководного морського дна Китай посідає провідні позиції в ICA, маючи більше контрактів на розвідку поліметалічних ресурсів, ніж будь-яка інша держава. В Арктиці Китай став одним із ключових комерційних гравців, інвестуючи у логістику, судноплавство та енергетику, а також поступово отримав військово-стратегічний доступ до регіону через співпрацю з Росією. У космосі Китай трансформувався з країни наздоганяючої в одну із провідних наукових і військових космічних держав, маючи понад 700 супутників на орбіті, з яких більш ніж третина має військове або подвійне призначення. У сфері технологій Китай досяг реального впливу в органах стандартизації, що формують правила для майбутньої цифрової інфраструктури від 5G і 6G до інтернет-протоколів. У фінансах Пекін послабив роль долара у власній зовнішній торгівлі, довівши частку розрахунків у юанях до близько 29% двосторонньої торгівлі товарами та розширивши альтернативну платіжну інфраструктуру CIPC, до якої підключені понад 1700 фінансових установ у більш ніж сотні країн світу. Можливості, які Китай накопичив у кожній із цих сфер, чи то наукова, дипломатична, військова, інституційна чи фізична, дозволяють йому продовжувати просувати своє бачення. Це означає, що, попри певні невдачі, Пекін навряд чи змінить курс і продовжить досягати прогресу. Щоб відповісти, Сполучені Штати мають три варіанти. Перший – відступити і надати Китаю той простір, якого він прагне. Але це означало б прямі втрати для політичної, економічної та національної безпеки США. І тому цей варіант практично неприйнятний. Другий – спробувати знайти спільну мову. Частково це можливо, наприклад, у сфері наукового співробітництва у космосі чи глибоководних дослідженнях. Однак у більшості доменів розрив між баченням Вашингтона і Пекіна надто глибокий, щоб його можна було подолати у короткостроковій перспективі. Отже, залишається третій шлях – активна конкуренція. Але щоб конкурувати, захищатися або покращувати поточне управління у прикордонних областях, Сполученим Штатам потрібно буде відновити свій потенціал та повернути собі репутацію відповідального світового лідера. Матеріальні можливості Вашингтона, включаючи полярні криголами, прототипи глибоководних видобувних робіт, інновації у сфері фінансових платежів, телекомунікаційні технології, дослідження місяця та інші космічні технології або вже значно відстають від китайських, або незабаром відставатимуть. Щоб виправити це, США потрібно буде інвестувати в кожну з них, бо у цих перегонах ставки визначають не тільки швидкість руху вгору, а й ризик скотитися вниз у світі, де правила уже пише хтось інший. Існує цілком реальна і дедалі менш символічна можливість, що Пекін поверне людину на місяць раніше, ніж Вашингтон. Китай офіційно декларує пілотовану місячну місію до кінця 2020-х, початку 2030-х років, тоді як графік США неодноразово зсувався.
Президент США Дональд Трамп зробив деякі перші кроки в цьому напрямку. Під час його каденції видано низку виконавчих указів, які підтримували будівництво арктичних патрульних і криголамних суден для безпеки в полярних регіонах, де регулювали космічні галузі, зокрема запуск і комерційне використання космосу, задекларували підтримку пілотованої місії на Марс, дозволили розвиток технологій видобутку ресурсів морського дна і з боку американських компаній. Вашингтон також підтримує стейблкоїни та інші цифрові активи для підвищення попиту на долар, а також просуває американські технології штучного інтелекту в усьому світі. Однак ці кроки залишаються фрагментарними. Вони не формують довгострокової дорожньої карти, подібної до тієї, яку Китай роками послідовно задає своїм відомствам і корпораціям. Для ефективної конкуренції США потрібна комплексна стратегія, яка включала б чітке бачення економічних і безпекових цілей, масштабні інвестиції в критичні, жорсткі спроможності вже у найближчі роки, стале фінансування досліджень і розробок R&D, щоб забезпечити довгострокову конкурентну спроможність. Сполученим Штатам потрібно буде співпрацювати з союзниками та партнерами, щоб забезпечити, щоб керівні інституції цих галузей відображали цінності прозорості, відкритості та ринкової конкуренції. Без цього Вашингтон не зможе протистояти здатності Китаю змінювати правила, просто заявляючи право на домен. Вашингтону також доведеться відновити свій статус відповідального світового лідера. Наприклад, тарифна війна Трампа прискорила дедоларизацію, зробивши Сполучені Штати ненадійним арбітром світової економіки. Як зазначив економіст Кеннет Рогов, погрози країнам лише заохочують їх диверсифікувати свої валюти. Погроза адміністрації Трампа ігнорувати заборони Міжнародного агентства із морського дна на видобуток корисних копалин спричинить розриви із багатьма союзниками США. Це може спровокувати буквально гонку за дно, яку Китай набагато краще підготовлений виграти, ніж Сполучені Штати. У таких сферах, як управління інтернетом та глобальна фінансова система, Вашингтону потрібно буде розгорнути увесь свій набір технологічних, фінансових та дипломатичних інструментів, щоб переконати інші країни підтримати саме американське бачення. Попри все, Вашингтон залишається бажанішим партнером для більшості урядів, ніж Пекін. Але адміністрації США потрібно буде узгодити свою орієнтацію Америка понад усе з реальністю дедалі більш багатополярного світу, поєднуючи укладання угод, які приносять реальні переваги іншим країнам. Показовим прикладом тут є Artemis Accords у сфері космічного права, управління ресурсами та використання супутникових даних, започатковані під час першої каденції Трампа. Саме ініціативи такого типу, відкриті, інноваційні і побудовані на справжньому партнерстві, відрізняють американське лідерство від китайського та забезпечують найкращий шанс для підтримки впливу США на незвіданих фронтирах міжнародної системи. Усі фронтири – Арктика, глибини океану, космос, цифрові стандарти, фінанси, валюти та інтернет-архітектура – зводяться сьогодні в одну точку. Цією точкою стала торгівля як інструмент влади. У 2025 році Китай перейшов психологічний і економічний Рубікон. Його торгівельний профіцит перевищив $1 трильйон, а на кінець року досяг рекордних $1,2 трильйонів. Це не випадковий сплеск, а результат свідомої державної стратегії, яка поєднує субсидії, експортне кредитування, демпінг, контроль над технологіями і фінансові інструменти. Навіть торговельна війна зі США не зламала цю модель. Так, у листопаді 25-го року експорт Китаю до США обвалився на 29%. 8-й місяць поспіль двозначного падіння. Але це не стало проблемою для Пекіна. Китай просто перенаправив потоки. Європейський Союз, Африка, країни глобального півдня і частково Південно-Східна Азія повністю компенсували втрату американського ринку. Це ключовий момент. Китай більше не залежить від Заходу. Захід дедалі більше залежить від китайського експорту. Саме тому реакція стала жорсткішою. Президент Франції Еммануель Макрон уже відкрито попередив, що ЄС може вдатися до жорстких заходів, включно з тарифами, якщо Китай не почне вирівнювати торгівельний баланс. Але проблема значно глибша, ніж торгівельні дефіцити окремих країн.
Коли Китай зростає, це стає падінням для інших. Колись Китай був локомотивом глобального зростання. Сьогодні він дедалі більше стає його гальмом. За оцінками Goldman Sachs, кожен плюс 1% зростання ВВП Китаю сьогодні знижує темпи зростання розвинених економік на показник від 0,1% до 0,3%. Раніше додатковий 1% китайського виробництва підвищував випуск решти світу на 0,2% за рахунок імпорту. Тепер цей зв'язок стає негативним. Причина проста і небезпечна. Китай зростає не через споживання, а через надвиробництво та експорт, який витісняє промисловість інших країн. Сьогодні КНР формує близько 17% світового ВВП, а її профіцит поточного рахунку, за прогнозами Goldman, досягне 1% світового ВВП до 2029 року. Найбільший показник для будь-якої країни, щонайменше із кінця 1940-х років. Це означає, що китайське зростання системно відбирає зростання в інших. Так, китайські дешеві товари тимчасово підвищують купівельну спроможність споживачів у ЄС та США. Але стратегічна ціна цієї вигоди – деіндустріалізація, втрата технологічного суверенітету і залежність від авторитарної держави, яка не грає за ринковими правилами, субсидує власні компанії, поєднує бізнес із державними і військовими цілями. Це той самий механізм, який ми вже бачили у телекомунікаціях, цифрових стандартах, фінансах, інфраструктурі, ресурсах, Арктика і глибоководне дно. Торгівля – лише завершальний етап цієї системи. КНР є системним злом для вільного світу. Китай експортує корупцію та непрозорі практики, ігнорує права людини, створює екологічні катастрофи, знищує місцевий бізнес демпінгом, нав'язує кабальні кредити, щоб просувати власні компанії, використовує економіку як передову для геополітичного тиску. Якщо ЄС і союзники не змінять курс, вони програють не торговельну війну, а битву за власну модель розвитку. Раціональний мінімум протидії включає жорсткі торговельні обмеження, додаткові тарифи і антидемпінгові заходи проти китайських товарів, обмеження наукової співпраці із китайськими державними і напівдержавними дослідницькими центрами, демонтаж soft power, обмеження діяльності інститутів Конфуція та суміжних структур, заборону стратегічних поглинань, недопущення купівлі технологічних компаній китайським капіталом, контроль і обмеження інвестицій, особливо з боку компаній, пов'язаних із державою КНР, політичний фінал, дипломатичне визнання Республіки Китай, Тайваню і повернення Тайваню членства в ООН. Якщо цього не зробити, Китай не інтегрується у світову систему, він перепише її під себе. І тоді разом із дешевими товарами Захід отримає те, що Китай експортує найкраще – війни, корупцію і бідність. Це вже не питання ідеології, це питання виживання економічної і політичної моделі вільного світу. Напишіть у коментарях. Якщо зростання Китаю уже знижує зростання решти світу, як вважаєте, це партнерство чи економічна експансія? Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.